Вітаю, шановне панство. Давно не чулися з вами, не бачились. Вирішив записати ролик про свою нову купівлю, одну з нових. На жаль, вимушена вона в мене була. У мене були вже майже рік отакі от ребята Fitshark HDO 2. Мені вони досить подобались, ці окуляри, як тренувальні, взагалі супер, з Rapid Fire, прям, ну, взагалі огонь. От. У мене почало відходити живлення, ну, якось нестабільно почали працювати окуляри, і в мене в побратима були Skyzone 04 другої генерації. От. І чогось я вирішив спробувати його джерело живлення для них, при тому, що я прекрасно знав, що для Fitshark, для HDO 2 підходять лише два STS-компоненти. Я чітко розумів, що 6S – це дуже багато, але, ну, замість того, щоб взяти оцей блок живлення і вставити в 0,4 окуляри, я... Щоб перевірити, це ж живлення, чи, ну, чи в самому елементі живлення проблема, чи в самих окулярах. Я воткнув 6S всі окуляри і, за словами мастера, на якому я відправляв ці окуляри, згоріли і окуляри, і навіть на додачу приймач. От так я повеселився на 20 з плюсом тисяч, але чудово я розумію, що я роблю. Я не знаю, для чого я це зробив, коротше, не питайте. Але дійсно, я дуже багато читав, що Fitshark – це оверпрайс, і я думав, блін, ну, Skyzone, треба спробувати. Да. Що треба спробувати Skyzone, і от вийшла нагода спробувати Skyzone 0.4. Я взяв версію Pro собі. Ну, що ж сказати, окуляри приїжджають досить гарно, файно укомплектовані, заряджені, як так кажуть, з папірцями, інструкціями. І, ну, це дуже великий плюс, що і куча таких антенки, такий дріт, дата, кабель, це не робоча історія. В цій великій коробочці приїжджає самі окуляри, але в мене тут лишилась лише друга маска для людей з різним, мабуть, посадкою очей, це правильно буде сказати, вони кладуть дві. Це от друга, я на стандартній працюю, скажімо так, користуюсь їм. Зараз покажу. Власне кажучи, вже і окуляри самі. Коробочка, чехол, кейсик, все зручно для живлення, дрот. Ні, це супер рішення насправді. І самі окуляри. Самі окуляри чорні, матові. В проверсії ця історія йде матова. Не знаю, софтач наче, але нахріна і головне зачем, я не розумію. Бо відбитки пальців воно збирає, мені здається, ще більше, ніж полірована така лакована поверхня у мого товариша. Тому я не знаю, навіщо це рішення. Ну, мабуть, що це стильно так. От. Що сказати про ці окуляри? Я їм користуюсь досить недовго. Відлітав на них декілька лише тренувальних польотів. Мабуть, години півтори я на них політав. Що сказати? Плюси, безумовно, є. І це вбудований вже передавач. Вам не потрібно шукати ніяких там рапідміксів, фоксір, вайлдфаєрів, щось вигадувати собі. Ви вже знаєте, що все чотенько буде. Дивіться, це плюси в порівнянні з тими ребятами Fitshark HDO 2. Я розумію, що от такої системи підстройки для очей багато в яких окулярах немає. Тому я не буду це виносити до плюсів, бо я порівнюю саме з фетшарками. От, вбудований передавач, ну, він не вбудований, його можна вийняти, але він одразу є в окулярах, це Steady View. От, це окей. В нього в проверсії вона відрізняється від
скажімо так, попередньої просто 0.4x V2. От. 0.4x, от V2, а це Pro, це вже наступно. Відрізняється ще досить суттєво розширенням екрану, там вже безумний Full HD роздільна здатність, це вже супер-тупо-топчик, там все, що завгодно для аналога, ну, мабуть, що зайва історія. От. Мені дуже подобається в скайзонах, дуже мене напрягало завжди в фетшарках, бо я починав з Кобри, і там меню було дуже прикольне, зрозуміле, інтуїтивно зрозуміле, плюшки, все, от все зрозуміло, як це налаштувати в фетшарках. Отвратительне меню, просто відразливе, жахливо. Жахливе меню, і налаштувати там щось, це треба якусь магію вуду, щоб записати DVR-ку, там затиснути, там буде блимати, потім натисне один раз, коротше, три рази прихлопне, два притопне, мені це дуже не подобається. В фетшарках тут меню прям от огонь, налаштування, керування окулярами огонь. Плюс в них, як і в всіх скайзонах, є опція пошуку дрону, ви затискаєте крутилочку, і воно пілікає, чим ближче до дрону, тим гучніше. Ми один раз так реально на полігоні за 1.5 кілометри знайшли дрон. От таким от макаром, коли втратили його. Але, ну да, живлення на дроні має бути. В цих окулярах 52 градуси кут огляду. І це тупо дуже багато. В мене очі не справляються. У знайомих не вивозять також очі. Це тупо незручно дивитись. ОСДшки всі переналаштував, зібрав ближче до центра. Але все одно ефект рибичого глазу, я не розумію, нахрена в окулярах 52 градуси кут огляду. Мені було цікаво перевірити, я перевірив, для моїх очей, як і для всіх моїх знайомих, це не підходить. Мабуть, що більше 48-50 нікому воно не потрібно. От в фетшарках 48 було, це для мене було ідеально, можна було б трошки більше. Ну, от, 50, мабуть. Ну, 48. Більше? Ну, мабуть, що ні. Картинка при польоті, ну, на стоку відрізняється в гіршу сторону, на мій смак, від RapidMix і FatShark. Гірша картинка, вона начебто чіткіша, коли я дивився там на Ютубі порівняння, то мені здавалось, блін, та так чітко. Чітко ж, наче на фетшарках, на скайзонах вже все огонь. Думаю, блін, ну, навірно, люди не зря так кажуть. Але, ну, ви знаєте, це дуже відчувається ця цифрова перешарпленість, от, так би мовити. От не можу вам пояснити, воно занадто різке. Трошки з налаштуваннями грався, будь-як. Мені не подобається картинка на скайзонах, але DVR-ку воно пише значно краще. Тут питань немає. Мені ще, чи я не розібрався, чи щось, може, я просто туплю. Мені, може, зараз в коментах хтось знаючий поправить, я не претендую, що я тут саме розумний. Але мене дуже калить дебілячий прикол з пошуком каналу. Якщо в тебе рандомний дрон, тобі треба просто знайти канал, ти починаєш шукати, і якщо в тебе приймач налаштований на SteadyView, ти його хрін знайдеш, якщо він в діапазоні там є, знаходиться, або AR, не знаходить. Треба перевести приймач в Normal Mode, знайти відеоканал, а потім вже перемкнутися в SteadyView. Бляха, що це за прикол? Мені не зрозуміло. Чесно, мені дуже не зрозуміло, чому саме так реалізована ця функція. Ну, реалізована і реалізована. Скажу так, що я трошки розчарований цією купівлею, бо я начитавшись в інтернеті весь рік, коли я володів фетшарками, я читав, що скайзони рвуть просто як тузик грілку, вообще все, братиш, огонь. Це все маркетинг і тупо неправда. Треба купувати скайзони, фетшарк це просто оверпрайс, розпіарений там амбасадорами. Може, це справа звички, але поки що я відчув даунгрейд, скажімо так. Мені поки що не подобається. Ці окуляри я би також, мабуть, не радив би. Радив би купувати 0.4 XV2, там 48 кут огляду.
роздільна здатність трошки менша, але також достатня. Я табличку от зараз тут вона бабам і з'являється. Коротше, ці окуляри мають сенс, на мій погляд, лише якщо ви хочете сюди прикрутити Волкснейл. От літати на Волкснейлі, да, тут достатня цифрова роздільна здатність екрану, для аналога вона нахер не треба. І для аналогу, да, для аналогу вона нахрін не треба. Така потужна роздільна здатність, а для цифри це має сенс, от, і вони, мабуть, зроблені під цифру. Це на межі. Але якщо ви купуєте собі сетап для аналогу, то купуйте, будь ласка, ну, на мій погляд, краще брати фетшарки або 0.4X просто другої версії, не переплачуйте за прошку, ну, немає за що. Ну, не це, звісно, тільки моя думка і мій погляд. Всім дякую за увагу, панове. Залишаємося на зв'язку. Україна обов'язково переможе.